У Лівані будують незвичайний підводний парк. Для цього за 3 кілометри від узбережжя у Середземне море занурюють старі автомобілі, літаки та військові машини. Екологи впевнені, ці купи брухту стануть новою домівкою для численних морських мешканців і мекою для дайверів з усього світу. Списану техніку для майбутнього заповідника активісти попросили у Міністерства оборони, а також підібрали на місцевих смітниках.